Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр, і сьогодні я в гостях у пана Віктора. Доброго дня, панове, шановне панство. Сьогодні... Робочі будні, і у Віктора є невелика проблема. Розкажіть в двох словах, будь ласка, що це за проблема? Є ось таке обладнання, яке раніше було встановлене в щиті, на трьохфазний глибинний насос. І так як це вузька спеціалізація, в нас швидше за все збилися налаштування частотного перетворювача. І або ж вийшла з ладу катушки, вийшли з ладу. Тобто отака от схема тут: видний автомат, потім частотник, потім катушки, реле часу, якась тут затримка йде, і катушки, і контроль фаз. А, це реле контролю фаз. Так, реле контролю фаз, РНПП. Да, вибачаюся. І ось ці клірники через вихід. Через клір, який вже вихід на нагрузку, безпосередньо на мотор. Немає часу розбиратися з цим, нехай з цим розбираються вже вузькі спеціалісти, а ми попробуємо запустити цю схему через пускач і звичайний, ну, автомат, скажімо так, кнопки в нас немає, через автомат та пускач. Так, попередньо ми проведемо перевірку опору ізоляції двигуна і напряму через пускач включимо насос, тому що людям потрібна вода, потрібно набрати ємність з водою, тому що люди залишаться без води. Ну що, йдемо тоді, спускаємось, як він називається, насос, наче? Да, технічне приміщення. Технічне приміщення. Вже в технічному приміщенні, ось ця ємність, 5000 літрів, ось Віктор, і за допомогою магометра будемо перевіряти опір ізоляції. Нічого собі, це уманський магометр. Це той завод, де я проходив колись практику. Я просто сам корінний уманчанин і проходив колись практику на заводі магометр, оце, де виконував деякі роботи. Оце сьогодні у вас день, Віктор. Так, так. Знову якби із мого рідного міста. Повернення до Умані. Так, так. Добре, давайте тоді зараз я вам покажу, що ми будемо перевіряти. Ось це вже йде кабель, який на двигун, який знаходиться на якій глибині? На глибині 140 метрів, і тимчасова схема, про яку ми говорили, просто автоматом подаємо на пускач для того, щоб наповнити оцю ємність 5000 літрів водою. Як казали, людям потрібна вода. Зараз будемо перевіряти. Давайте під'єднуйте, будь ласка, Віктор. Так, ну ось Віктор вже приєднує до кабелю щупи і мегометр на першому рівні, тобто від 0 до 50 мегом, нам потрібно перевірити опір ізоляції на землю. На рівні встановлюємо 500 вольт. Кручу ручку, десь 25 мегом. Наступну фазу, будь ласка. Будь ласка, фазу. 25 мегом. Наступно. Ну, нагадаю вам, що опір повинен бути більше, ніж 500 кОм. Пів мегом. У нас 25, то достатньо. Тепер зараз будемо приєднувати проводи до пускача і подавати напругу на двигун. Так що за тимчасовим рішенням ми з'єднуємо його просто. Поки зараз перевіряємо. Це поки буде в ремонті частотник, то людям потрібно. Щоб можна було набрати просто безпосередньо ємності води. Ну, звичайно, якщо це затягнеться ремонт частотника, то його треба буде вже поставити на дінрейку, як мінімум, і так якось ізолювати, більш правильно під'єднати. Тому, будь ласка, не дуже звертайте увагу на цей колхоз. Да. Так, ну, а далі будемо, зараз Віктор приєднає, і будемо подавати напругу. Так, ось приєднаний вже до контактора
кінці навантаження, ну, мотор. Двигуна. Перевіряємо. І, да, для початку ми перевіримо, що дуже важливо для будь-якого двигуна, наявність всіх трьох фаз на вході. За допомогою двохполюсного показчика напруги є три фази. Так, так. А це, до речі, показчик напруги з вашої роботи попередньої колись. Добре. Ну, так. Тут у нас нічого зараз не має бути. Не має бути навантаження, тому воно має прозвонюватися. Так, і тепер з Божою допомогою ми подаємо навантаження на двигун. Напругу подаємо. Так. Так. Ось почав працювати двигун і тиск збільшився і йде наповнення ємності. Так, кого? Брашки. Брашки. Зараз яблука є, сідер. Добре. Ну, робота зроблена, ємність наповнена, можна вимикати. Ну що, Олександре, пора й на обід? О, оце мені вже більше подобається. Так, це всім подобається. Ходімо. Йдемо. Ну, а тепер уже приступимо до, що тут Віктору приготував. Що у вас є, Віктор? Якщо вас назвали овочем, не спішіть ображатись. Бить може, вони хотіли сказати, що ви крутий перець. Перці. Так, так. Дві посудини для двох вельмож. Оце да. О, будемо смакувати. Також два весла має бути. О, так, так. Опа науки. Ну добре, будемо приступати і закінчувати сьогоднішній робочий день. Ну, дякую, Вікторе, за те, що запросили, да ще й з перцями. Дякую вам за те, що не відмовили, приїхали на допомогу. Ну, якби, хай перці, а те, що вже поза кадром, то поза кадром. Добре. Ну все, тоді до побачення, гарного всім дня. Слідкуйте за новинами на нашому каналі. Побачимось. Па-па. Па-па. Давайте вже будемо. Давайте. Дай Бог і газдині здоров'я, як я готувала. Так, так. Дуже смачно.